Доброго шанування усім, хто у ці порі разом із телерадіокомпанією «Поділля Центр» на часі в прямому ефірі. Тема я, Анна Бендюк, переклад на жестову мову Оксани Фіновської. І нині ми говоримо про децентралізацію. Ми часто чуємо це довге і складне слово. Що це? Що застоїть за цим ємким поняттям? Звідки віє вітер змін? Чим він, власне, що він несе для наших сіл, селищ, невеличких містечок? Для міст обласного значення, для кожної родини, яка живе на Хмельниччині, загалом в Україні. Колись була колективізація, потім індустріалізація. Пам'ятають люди, що для українського села ці поняття нічого особливо доброго не принесли. Що чекати від децентралізації? Які перші результати вже маємо? І чи справді варто боятися цього поняття? Про це говоримо сьогодні в студії з нашими гостями. Знайомтеся, Олег Московчук, голова Новоушицької селищної об'єднаної тергромади, та Дмитро Василенко, експерт з правових питань проєкту «Пульс» регіонального відділення Асоціації міст України. Доброго здоров'я, шановні гості. Глядачам нагадую, працюємо для вас наживо, тож впродовж ефіру ви зможете ставити свої запитання за телефонами, які бачитимете періодично на своїх екранах. А я би хотіла почати з того, що на сьогоднішній день вже більше ніж 50% Хмельниччини, власне, мешканців Хмельниччини, живе в тих об'єднаних територіальних громадах. Про ті позитиви, які відчули люди у сюжеті, який зараз побачимо, а далі поговоримо більш детальніше у студії. Це Городоцький район, Сатанівська об'єднана територіальна громада. 10 сіл згрупувалися навколо селища у 2015 році. За цей час на території ОТГ з'явилися центри адміністративних та соціальних послуг, спортивний комплекс, водогін, кілька кілометрів капітально відремонтованої дороги. Бюджет громади на рік – майже 37 мільйонів гривень. Бюджет Сатанівської об'єднаної територіальної громади складає 36 мільйонів 800 тисяч. На сьогоднішній день використовуємо всі повністю кошти, а й також кошти на розвиток інфраструктури використовуємо, і також кошти ДФРРовські, які поступили на підтримку об'єднаних територіальних громад, використовуємо 100%. А це Старокостянтинів. Місто мріє стати центром об'єднаної тергромади, переконує його очільник Микола Мельничук. Та от закону, який би дозволив створювати ОТГ навколо міст обласного значення, в Україні поки що немає. Вже в першому читанні прийнятий закон про приєднання сіл або інших там населених пунктів до міста обласного значення. Це буде перший етап. А вже наступні вибори буде вибори як в ОТГ. Перспективно це коли об'єднаються всі села району, а то й ще прилеглих районів до міст, які мають бюджетний ресурс. 33 об'єднаних тергромади з'явилися на Хмельниччині за 2 роки. Від початку 2017-го на розвиток інфраструктури вони отримали від держави 370 мільйонів гривень. Об'єднані громади отримали повноваження, ресурси, можливості і відповідальність за свої рішення. Вони сьогодні насправді міняють свою територію. Я колись говорив, вони не красять траву в зелений колір, бо приїде генерал з Києва. Вони це роблять для своїх людей і своїх виборців. На 1 січня 2018 року в області буде вже 39 тергромад. У цьому місяці 2 з'явиться у Кам'янець-Подільському районі, по одній – у Донаєвецькому, Деражнянському, Ярмолинецькому та Славутському районах. Це буде 53% площі Хмельницької області і 53% від кількості рад базового рівня. Власне, про результати децентралізаційних процесів сьогодні говорили на першому форумі регіонального розвитку. Про нього ви впродовж ефіру ще побачите сюжет моїх колег зі служби новин. Пане Олеже, перше питання все-таки до вас, як до людини, яка безпосередньо з тим має справу з тою децентралізацією, з тими першими побоюваннями, першими наслідками від цього процесу. Почалося начебто з фінансової децентралізації. Які здобутки ви б відзначили для своєї громади? Що ви отримали від децентралізації Новоушицької об'єднаної тергромади? Ви знаєте, що ми вже працюємо 2 роки, і результат відчувається тої роботи в наших населених пунктах, в нашому райцентрі. Протягом цього року ми отримали субвенцію з державного бюджету, це 14 мільйонів.
В січні місяці був підписаний проєкт. В рамках проєкту «Еліт» ми отримали 1 700 000 на створення нашого селищного ЦНАПу. Сьогодні ми активно працюємо з проєктом, уже кошти зайшли. Ми передали під даний центр надання адміністративних послуг перший поверх нашого адмінприміщення сьогодні. Також співфінансування свого бюджету, виділено кошти Державного фонду регіонального розвитку на завершення будівництва водогону Браїлівка-Нововушиця, виділені кошти на соціально-економічний розвиток за сприяння народного депутата Мельниченка Володимира Володимировича, на завершення будівельних робіт, це 1,5 мільйона будинку дитячої творчості, співфінансування з державного бюджету місцевим бюджетом – це міні-футбольне поле, яке буде облаштовано на території Новоузького НВК. За субвенційні кошти сьогодні вже ми їх практично освоїли 80%. Я думаю, до кінця року у нас залишилося небагато часу, ми їх освоїмо 100%. Об'єкти, які сьогодні вкрай необхідні були для розвитку інфраструктури об'єднаної територіальної громади, ми їх підтримуємо. На першому місці я би відзначив сьогодні це пріоритетом в роботі депутатського корпусу старостів. Це сам перед ремонт комунальних доріг. Власне, пане Олеже, якщо поглянути загалом на той фінансовий кошик, який був до децентралізації, разом всіх сіл, які були в Новоушицькому районі, тому що, по суті, об'єднана тергромада, вона об'єднала майже весь район. 90%. 90% району. Бюджет отих 90% району, які були разом сукупний, і тепер громади, він суттєво зріс? Так, зріс. Фінанси, які дали можливість? Можливість дали. Ми насамперед провели інвентаризацію наших земельних ресурсів. Це додаткові наші надходження. Сьогодні ми працюємо всіма аграріями в однакових рівних умовах. Це договори про соціальне партнерство. Минулого року і цього року кошти вкладаються у розвиток інфраструктури наших сіл, бо були побоювання, що будуть кошти забиратися в центр Нововужцю, а села будуть, як кажуть, залишені на призволяще. Це не так. Я відповідаю і депутатський корпус, і... Багато земель знайшли? Ну, якби знайшли... З яких не платилися податки? Ці землі, які використовувалися, було проінвентаризовано, піднято відсоток орендної плати, бо він був низький для рівня того. Ми сьогодні бачимо результат коштів, які надходять в місцевий бюджет. Разом з тим акциз Йде сьогодні співфінансування активно з інших джерел, тобто ті, хто працює, приватні підприємці на території громади, всі працюють в рамках благоустрою, вкладають кошти в розвиток інфраструктури нашої об'єднаної територіальної громади. І цього року ми вклали у первинну медицину також значну суму коштів свого бюджету, це 3 мільйони. Про це ми поговоримо більш детальніше згодом. Пане Дмитре, ну, хотілося б таке питання, можливо, трошки провокативне. Субвенція – добре, але субвенційні гроші – це цільові гроші. І гроші, які даються для тих об'єднаних тергромад, які, ну, скажімо так, 2 роки добре, минулого року було більше, цього року вже менше, тому що більше громад, більші потреби, відповідно, для кожного той пиріг ділиться на менші шматочки. На наступний рік ми говоримо знову про збільшення кількості тергромад в Україні загалом і на Хмельниччині, зокрема. Знову ж, той фінансовий пиріг, який йде цільових коштів субвенційних, він буде меншим. Так. А гроші треба шукати тут. І, ну, основний податок – це податок на доходи фізичних осіб, так же? Так. Тобто, значить, треба створювати умови тут для бізнесу, умови тут для того, щоб підприємства, інвестори працювали в тій саме громаді, щоб люди отримали легальну зарплату. Де шукати ці гроші? Адже субвенційні гроші на ці речі не зовсім можна витрачати. Можна на дорогу, можна на десь частково на медицину. Так, дякую за запитання. Я з вами згоден, що, ну, дійсно громади повинні зрозуміти, що вони стають тепер більш відповідальними за свої території.
І в будь-якому випадку, якщо вони приймають рішення все пізніше і пізніше, я маю на увазі влада в громадах приймає все пізніше і пізніше об'єднуватися, відповідно, вони повинні зрозуміти, що зараз світ взагалі стає більш конкурентнішим, відповідно, вони отримують менше допомоги від держави, тому що дійсно субвенція щороку на кожну громаду буде зменшуватись. Але це зрозуміло, тому що це такий як позитив від держави, він не може тривати постійно, тому що кількість громад збільшується. Ну це так, стимул. Так, звичайно, для того, стимул. Що, шановні, починайте, беріть відповідальність Але, на себе. Як на мене, основа децентралізації, вона є не у фінансовій допомозі, не у зростанні. Звичайно, це є основа для росту, але основне, що повинні зрозуміти громади, це те, що вони повинні брати на себе відповідальність. Вони повинні розуміти, що їм, крім фінансового ресурсу, надають також і повноваження вирішувати питання місцевого значення. За рахунок цих повноважень, ті громади, де керівники є ефективними, ті громади, де громада дійсно хоче щось робити, чимось займатися, зараз показують надзвичайну ефективність по залученню тих самих інвесторів. Дуже відомий приклад, про який ми завжди говоримо, це наша Старосинявська громада, яка показує просто феноменальні речі. Коли ми спілкувалися з представниками Єврокомісії, вони говорили про те, що вони саме цього очікують від керівників громад, от саме тих дій по залученню інвесторів. Коли заходить один інвестор, він бачить, що там добре працювати. Після того заходить інший інвестор, тому що якщо створені умови, то туди й заходять кошти. Але ж необхідно ще додатково додати, що по коштах громади, звичайно ж, мають велику перевагу перед іншими необ'єднаними територіями. Зокрема, у тому, що велика кількість програм міжнародної технічної допомоги спрямована саме на ОТГ. Саме в тому числі, як зазначив пан Олег, це і для створення ЦНАПів, в тому числі по розвитку, там, умовно кажучи, різних культурних проєктів, різних інфраструктурних проєктів, для розвитку бізнесу окремо величезна тобто, кількість програм. Тобто, по суті, світ Україні дає чималі цільові гроші, так. Але їх треба вміти звичайно. Знайти, вміти реалізувати, звичайно. Подати заявку, правильно написати. Так? Для так, цього так. Це все нове для наших громад. Так. Наскільки складно було вам війти в ті проекти, ви зазначили ЦНАП. Реформа органів юстиції теж одна з тих реформ, яка у всіх на слуху. І, власне, повноваження органи юстиції передали органам місцевого самоврядування, зокрема, Новушицькій об'єднаній тергромаді. Є цільові гроші? Так. Здавалося б. Але чи складно їх взяти? Ну, ви знаєте, що ми проєкт написали ще були на початку створення громади, шукали інвесторів, проєктів коштів Європейського Союзу, адже перший проєкт був ГІС, який ми подавали проєктну заявку, ми увійшли в четвірку кращих громад в Хмельницькій області, ну, тільки були одні дунаївці, а ми вже в проєкті «Юліт», тобто наш проєкт був пріоритетним, і це дало нам можливість, як каже, залучити кошти, як каже, Європейського Союзу. Ми сьогодні працюємо також в пошуках інвесторів. Ви знаєте, що використання природних ресурсів, це родовище у нас є, прекрасне родовище, як каже, залежню глини, де можна сьогодні спільно з інвестором, як і нашим вітчизняним, як зазначив Володимир Борисович Гройсман, що пріоритетні напрямки – це має бути залучення наших інвесторів. Ну і в Україні гроші. Так. Треба просто вміти їх ефективно залучити. Як каже, проєктну заявку підготовити і… Коли ми робимо в'їзні прийоми громадян в селах, люди піднімають питання низька ціна молока. Я завжди стараюся, і старости мої допомагають, і депутатський корпус роз'яснюєте, що сьогодні ми повинні змінити умови роботи на селі. Люди повинні відчути то, що сьогодні самі люди можуть змінити ініціативу в їхніх руках. Адже якщо залучити кошти, зробити обладнання, це дасть можливість покращити якість молока і ціну. Відповідно, це, каже, майбутнє, я рахую, і, я думаю, і Дмитро погоджується з цим, що сільськогосподарські обслуговуючі кооперативи – це є новий поштовх для розвитку сільських територій. Адже громада сільськогосподарська і край раніше славився овочівництвом, ягідництвом, і потрібно це відроджувати. Люди вміли працювати, можуть працювати на землі, і це буде їхній результат. Є багато молодих сімей, які готові працювати. По суті, треба починати від зміни усвідомлення громадянами своєї ролі в тому житті громади, так? Так. Виходить з того треба починати? З зміни стереотипів?
Десь частково, так? Так, так. Як на мене, то перш за все це вміння взяти на себе відповідальність, як керівників громади, які перші пішли і створили ту громаду, так само і будь-якого звичайного представника громади, який готовий якось долучатись, і він себе усвідомлює жителем саме вже об'єднаної громади, він розуміє, що він може на щось впливати. А завдання влади має бути якраз таких ініціативних людей і підтягувати, давати їм можливості, давати їм можливо, заробітну плату, десь, можливо, просто давати інформацію, щоб вони готували. Це я говорю, наприклад, про різні громадські організації, які діють на території громади. Тому що тільки у співпраці, в об'єднанні, в кооперації влади, бізнесу і громадськості можливий успіх. Дякую вам за вашу позицію, за відповідь. Нагадую глядачам, працюємо для вас наживо. Маємо телефонний дзвінок, слухаємо вас. Говоріть, будь ласка. Алло, ви в ефірі. Алло. Добрий вечір. Доброго здоров'я. Я хотів би звернутися до ведучої самперед. Оце дуже гарно все розказують наші представники. Ви візьміть канал і обійдьте віддалені села. Подивіться, як зараз їм краще живеться чи хуже. Оце буде вам відповідь на ці об'єднання. Дякую за увагу. Дякую, власне, це ми робимо систематично, їздимо, дивимося, і там, де є проблеми, справді показуємо, але й показуємо позитивні приклади. Пане Олеже, чи стало гірше жити в вашій громаді? Тих, скажімо, де бачите ще проблеми і де відчуваєте позитив і, власне, те, що люди повірили в те, що вони можуть зробити своє життя кращим, об'єднавшись не десь, а там, де народився, там і пригодився. Ви знаєте, що сьогодні можна багато дечого говорити, але я скажу так, як воно є по суті, і там не є це реклама, але коли при обговоренні проблем з жителями села Бучая, яке було село, сільська рада була не дуже, як каже, мала фінансовий ресурс, в цьому році ми відновили водогін в тому селі, вуличне освітлення зробили, село Рудківці віддалене. ФАП був, як каже, в аварійному стані. Ми субвенційних 606 тисяч вклали для того, щоб зробити там ФАП доступний. Адже ця територія є привабливою для регіону, як каже, розвитку зеленого туризму. І якщо будуть належні умови надання медичної допомоги, це теж є позитивом. Придбали автомобіль позашляховик, відремонтували пересувний флюорограф, який сьогодні виїжджає в віддалені населені пункти, обслуговує наших людей. Тобто людині не потрібно їхати в Нову Ушицю, аби зробити флюорографію, а до неї лікар приїжджає і каже, будь ласка, так, обстежтесь. В селі Браїлівка відремонтували адмінприміщення, де сьогодні ФАП, староста і пошта. Я каже, три в одному і є результат. Плани так само будуємо на майбутнє в інших селах. Сьогодні багато вкладено у розвиток, як каже, в селах, які віддалені, сьогодні спільно це і залучення коштів Укртелекому, інтернет. Провайдери, які заходять сьогодні в громаду, так само допомагаємо. Тобто і та проблема, коли деколи неможливо зв'язатися, тому що немає зв'язку мобільного. Дуже добре телемедицина, але коли немає зв'язку, так, то, вибачте, як тут телемедицину реалізувати на селі. Скажіть, будь ласка, а от сільські голови в статусі старост, які зміни відбуваються в вашій громаді? Чи готові вони змінюватися і змінювати стереотип? Ми виборів не проводили. У нас вибори ми плануємо у 2018 році провести, але ті всі голови сільських рад, які і секретарі, які працюють в статусі виконуючих обов'язків старостів, сьогодні активно працюють. Вони є, членами виконавчого комітету Луцької селищної ради. Проблемні питання обговорюються загально, приймаються послідовні виважені кроки на предмет фінансування тих чи інших заходів, участь в тих чи інших проєктах, де необхідно поремонтувати, провести благоустрій. Це все, як кажу, обговоряється. І старости цього року, виконуючи обов'язки старостів, звітували кожен про свою роботу. Є ідеї з сіл, і я думаю, що у 2018 році, коли проведемо вибори, буде новий такий проект, буде на селі вуличний комітет, лідери вуличних комітетів будуть працювати старостами, будуть обговоряти ті проблемні питання. Тобто кожна вулиця захищає, от ми хочемо там освітлення, чи нам потрібна дорога? Так.
але ми маємо вибрати пріоритет серед тих проєктів, які сьогодні мають бути. Якщо при обговоренні, при зустрічі в селі Заміхів піднімалось питання ті, я кажу, п'яти напрямків, то один із пріоритетних напрямків – це є дитячий садок. Найбільш стратегічне. Тобто, оце є тим ключовим. Ми зараз робимо проєкт на будівництво нового садка в даному населеному пункті. Адже сьогодні діти не всі відвідують садик з двох, там, 2,5 чи з 2-річного терміну, а діти вже старшого, бо немає можливості сьогодні забезпечити. Так і по інших напрямках ми дивимося, підтримуємо. І це є тим ключовим позитивним моментом у роботі об'єднаної територіальної громади. У цьому заключається реформа децентралізації – покращити якість обслуговування. Якщо у нас буде ЦНАП, то в перспективі буде мобільний автомобіль, який буде виїжджати на села, адміністратор, де буде проводити прийом громадян, надавати послугу по місцю розташування, по місцю проживання кожної, як каже, особи. Тобто, по суті, так, будь ласка. Якщо можна коротко, я теж хотів дати відповідь телеглядачу. Кілька тез буквально. Перша реформа децентралізації європейським експертам визнала найуспішнішою в Україні, з тих, що взагалі були проведені. Наступне, якщо є десь проблеми, то потрібно розуміти, що не можна вирішити за 1-2 роки всі проблеми, які накопичувалися впродовж цього періоду незалежності України. І третє, дійсно, є деколи громади, які після утворення не зовсім ефективно працюють. І тут, як на мене, я порадив безпосередньо жителям, представникам громади приходити до влади і питати, чим вона займається. Тому що дійсно не всі навіть з тих керівників, які взяли на себе відповідальність, не завжди вони справляються зі своїми обов'язками, не завжди вони розуміють свою нову роль і свої нові повноваження. Тобто, по суті, кожен мешканець тієї чи іншої території, він має можливість змінити ситуацію, прийшовши на вибори. Звичайно. Змінивши ситуацію. Так. Ініціювавши, так? Так. Але тут є одне питання. Наші люди переважно звикли приймати рішення, от тільки прийшовши на вибори і від виборів до виборів. А люди повинні приходити щодня і питати, чим ви займаєтесь, які ви проекти реалізовуєте, куди ви витрачаєте кошти, а давайте разом щось зробимо. Тобто це постійний контроль влади, він має бути. Чи це контроль, чи це співпраця, але воно не має бути від виборів до виборів. Власне, про ЦНАП. Багато громад і на Хмельниччині, і в Україні загалом говорили про те, що потрібен мобільний той самий ЦНАП, про який говорите ви, пане Олеже. Але лише одна міська громада не тільки сказала, а й зробила це. Причому перша в Україні. Славутська міська громада купила мобільний ЦНАП і тепер думає про те, як допомогти і своїм довколишнім селам, і навіть як заробити цим мобільним ЦНАПом гроші, допомагаючи Берездівській та Ганопільській об'єднаній тергромаді. Давайте подивимося і далі поговоримо. Адміністративні послуги децентралізуються. У Славутській громаді з'явився перший в Україні мобільний ЦНАП. У цій автівці марки Ford сучасні комп'ютери, інтернет-зв'язок, 3 місця для відвідувачів, 2 для адміністраторів, а також пандус для громадян з особливими потребами. Передбачається, що ЦНАП на колесах виїжджатиме у села Славутської громади. Тамтешні жителі зможуть отримати тут 80 адмінпослуг. Це будуть послуги соціального захисту, субсидії житлові, державні допомоги, все, що потребує насамперед сільське населення. Також там буде можливість замовити послуги, пов'язані для підприємців, пов'язані з реєстрацією підприємців, змінами підприємців і фізичних осіб, і юридичних осіб, а також все, що стосується реєстрації нерухомості. Вартість такого адмінцентру більше як 1,5 мільйона гривень. Поява мобільного ЦНАПу стала можливою завдяки участі у програмі сприяння децентралізації ЮЛІД з Європою. Її представники кажуть, Славутська громада – одна з найперспективніших на Хмельниччині. На території Хмельницької області ми співпрацюємо з 6 громадами. Це Славута, це більше всього. От ви розумієте, да, якщо всього в проєкті 26 пілотів в цьому році, а то 6 тільки в Хмельницької області. Тому що Хмельницька область передаває в об'єднанні.
сумо освещение. ЦНАП на колесах виїжджатиме від понеділка до п'ятниці та відвідуватиме щодня два населених пункти. Адміністратори зі Славути пройшли спеціальні навчання для роботи у такому мобільному центрі. Нам передавали досвід фахівці Юліда, не лише як працювати мобільному ЦНАПу, тому що це в нас, ми будемо практиками, ми будемо перші це робити, а й інші, як правильно виконувати послуги за кордонними паспортами, як правильно надавати адміністративні послуги, як витримувати, коли вас критикують, і правильно працювати з людьми. Славутська тергромада існує де-факто. Вибори у ній ще не відбулися, але вже зараз тут визначилися. Мобільний ЦНАП курсуватиме 12 селами, бо відкривати стаціонарні центри для надання адмінпослуг там недоцільно й дорого. У майбутньому ЦНАП на колесах може надавати послуги і за межами громади. До речі, у Славуті долучилися і до фінансування проекту. Ми частково комплектували, значить, обладнання. Ми підготовлювали базу, ми готували приміщення, в тому числі гараж для даного автомобіля. Ми проводили обучення також персонала. Я думаю, що це не буде обмежено 12. Ми будемо співпрацювати, пропонувати послуги об'єднаним громадам, які вже створені, Березівський, Ганопольський і іншим населеним пунктам. Хоч презентація відбулася в останній день осені, мобільний ЦНАП функціонуватиме лише з 8 грудня. Очікується, що згодом перелік адмінопцій можна збільшити, додавши реєстрацію земельних ділянок, видачу відомостей з Держземкадастру та оформлення паспортів. Я так розумію, пане Олеже, що Новоушицька тергромада теж десь в швидкій, не дуже далекій перспективі теж матиме подібний ЦНАП. Ну так, ви собі плануєте, маєте так, такі амбітні плани. Трошки, як каже, одне робоче місце для виїзду адміністратора, також віддалені населені пункти нашої громади. Але окрім надання адмінпослуг, дуже часто в селах людей болить питання освіти і питання охорони здоров'я. Ви частково зачепили питання охорони здоров'я. Власне, реформа, медична реформа стартує з 1 січня 2018 року. До цього треба було бути готовим вже сьогодні, тому що справді так все відразу з наскоку зробити неможливо. І на даний момент поки що ми навіть і не маємо тієї допомоги методологічної і так далі. Але ви вже почали це робити, вже для своїх людей починати щось змінювати в плані доступності медпомоги. Ви зазначили флюорограф, окрім того, зробили... Придбали новий автомобіль Renault Duster, який сьогодні працює на сімейних лікарів, виїжджають в населені пункти. В зв'язку з тим, що рельєф у нас трошки, як каже, географічне розташування, ну, є необхідність було такого позашляховика, щоб в будь-якій погодній умові був доступ до кожного населеного пункту. В 10 ФАПах ми поміняли вікна. За рахунок договорів про соціальне партнерство, це кошти наших аграрів були вкладені, як каже, у... Тобто вони працюють для себе, для своїх людей, так, для тих, хто для працює з ними. Для своїх пайовників, для людей, які проживають у сільській місцевості. Адже люди піднімають ці проблемні питання, і ми на них реагуємо. Також виділено за кошти соціально-економічного розвитку, це 190 тисяч для придбання гематологічного аналізатора. І 36 тисяч виділено з нашого бюджету. Це у нас недавно була сесія, і ми до кінця року придбаємо. Це смужки для визначення аналізів січі. Тобто, а освіта? Освіта – це ви сказали, теж... садочок добре, але часто люди бояться, що коли не стане школи, не стане села. Сьогодні в громаді працює 20 навчальних закладів, які фінансуються, ви знаєте, що технічне обслуговування, енергоносії – це за рахунок громади. І в цьому році ми 4 мільйони з половиною коштів освітньої субвенції вклали іменно в навчальні заклади. Це енергоефективність, заміна вікон тих школах, де ще не були замінені. Це Струська сільська школа, зараз заміна йде Кучанська і дві школи в Новій Ушці. Також придбано 2,5 мільйони виділено для придбання класів сучасних. Ми бачили презентацію, діти задоволені, бачимо результат не на очностях, не на стендах, а
діти працюють і задоволені, і бачимо. І маємо результати, умов, власне, вже так. І не тільки умов, а й ефективності, якості освіти. Власне, про те, як правильно, розумно працювати в громадах, сьогодні говорили і на першому в Хмельницькій області форумі регіонального розвитку. Як це відбувалося, давайте побачимо, далі продовжимо. Показати себе і подивитися на інших. У Хмельницькому відбувся форум регіонального розвитку. Організатори зібрали представників усіх місцевих рад та тергромад, аби у формі діалогу навчити їх розумно працювати. Ми повинні відходити від простого латання дірок, інфраструктури, доріг і все решта. Треба вчитись думати на перспективу. Що робити далі? Як розвивати сільські території? Як залучати місцеве населення до розвитку своєї території? Як зробити самозайнятість? Що треба? Ну, щоб люди не виїжджали, умовно кажучи, за кордон. Як привести інвестор? Зараз на Хмельниччині створено 33 об'єднаних територіальних громади. До кінця року їх буде 39. Кожна має і чим похвалитися, і куди рости, кажуть організатори форуму. Перша панель – це економіка Хмельниччини. Звичайно, залучення інвестицій, економічне зростання. Друга панель – це освіта. Якщо ми не дамо належне розуміння процесів нашим громадам, від сільських до міських мешканців, про який регіональний розвиток ми будемо говорити. Третя панель – це просторове планування. Це те, чого бракує громадам на місцях. Саме на залучення інвестицій повинні працювати громади в першу чергу, заявляють у представництві ЄС в Україні, а також над розвитком малого та середнього бізнесу. Для цього, кажуть, місцева влада повинна бути чесною з потенційними інвесторами. Любой вот європейського общества там є большая часть економіки в руках маленький середній бізнес, і в Україні сьогоднішній день це ще не так. Ну, новые этих объединенных громады, они как вот самый хороший бизнес-хаб, это тот место, это лучшее место для инвестиций не бывает. Як залучити гроші? Власним досвідом може поділитися Війтовецька об'єднана тергромада. Вона була створена у 2015 році, зараз на її території працює кілька інвесторів. У нас два елеватори є на території Війтовець, є на Сіньовий завод, у нас є АЗС, 4 автозаправочні станції. У нас є прекрасні підприємства сільськогосподарські. Хмельниччина – передостання область в Україні, де влаштували такий форум. У наступному році, коли об'єднаних тергромад побільшає, організатори обіцяють зібрати подібний. Це дуже мало часу. Все-таки, як правильно, з чого треба починати? Аби все-таки справді надходили кошти в бюджет, щоб зрозуміти чітко, куди рухатися, що треба спершу зробити? Дивіться, якщо коротко, я порадив громадам зробити дві простих речі. Перше, це трошки відійти від буденних проблем, особливо головам. Я знаю, що їм це дуже важко, особливо новоствореним громадам. Але відійти від проблем і подумати, куди ми рухаємось. І розробити цей напрямок руху, розробити цю стратегію, визначити пріоритети. Але при розробці в будь-якому випадку залучити громадськість, бізнес і всі заінтересовані сторони, тоді ця стратегія буде стало і вона буде дотримуватись, незалежно хто буде при владі. І друге, вкладайте все, що можете в кадри. Кошти вкладайте, вчіть їх, залучайте, я не знаю, переманюйте з інших територій, але робіть, щоб вони були у вас. Знаю, що, пане Олеже, Новошицька об'єднана тергромада вже написала ту стратегію і вже працює за нею. Працюємо над разом спільно з Хмельницьким центром розвитку місцевого самоврядування над нашою стратегією. Допомагають нам експерти, і я думаю, що в наступному році, і це то, що Дмитро зазначив, цього року ми навчали двох спеціалістів наших для написання проєктів для залучення інвестицій у розвиток громади. Адже, якщо проаналізувати до того, що було в районі і є громада, то ми самперед вклали кошти в розвиток нашого комунального господарства. Адже, якщо комунальне господарство працювати буде, кошти будуть залишатися у громаді, люди будуть належно бачити якість послуг і буде належний рівень заробітної плати. І за рахунок нашої техніки ми надаємо можливість працювати, власне, допомагати іншим громадам. Ота приказка, давня українська приказка, де народився, там і пригодився, вона все-таки спрацює і кожен буде пам'ятати, що його хата, його край, його місце найкраще і шукати кращої долі
не треба десь, а треба створювати оту кращу долю для себе, для своєї родини, для своїх дітей, для своїх батьків. Достойну старість треба забезпечувати тут своїми руками, спільно з своєю громадою і спільно з тими людьми, які знаходяться поруч. І пам'ятати, що хтось інший не зробить для нас кращого життя. Дякую вам за сьогоднішній ефір, дякую всім, хто був із нами. Це була тема, побачимось завтра.